Вітаю, колеги. Ми зараз перебуваємо на гідропарку. Як бачите, тут ситуація доволі така святкова. Дуже багато людей, дуже багато охочих прийти і окунутися. Приходять тут як сім'ями, приходять тут разом з друзями, як від старшого до найменшого. Тут буквально 5-10 хвилин тому приходив хлопець, якому було 10-12 років. Тому я подивився на нього і, знаєте, також захотів піти і пірнути воду. Хотів би показати, де роздівається, як тут це облаштовано. Є тут такі лавиці, де люди можуть собі прийти, ось переодітися, роздягнутися і пірнути в ополонку. Їх не дуже багато, якщо відверто кажучи, тому що більшість людей приносять свої якісь коцики, одіялка, і ось на них безпосередньо там переодіваються, роздіваються і залишають свої речі. Є також спеціально відведені будки, ось там далі, де можна піти переодітися, але вони не користуються практично популярністю. Також біля води чергують рятувальники. Рятувальники-медики, які дивляться за людьми, які ось спірнають. Як нам розказали, в воді можна перебувати не довше 3-5 секунд. Перед самим пірнанням потрібно розігрітися, там розім'ятися, тому що температура води набагато нижча, ніж температура тіла. Після самого вже пірнання потрібно добре витертися і безпосередньо зігрітися якимось теплим чаєм. Я зараз також хочу пірнути, тому що, подивившись на цих всіх людей, я не міг втриматись і не спробувати себе у цій ролі. Зараз телеканал. Він випав. Наушники до випали, наушники. Так. Я передам так мікрофон нашому водію і зараз безпосередньо пірну і розкажу вам про свої емоції, як воно відчувається після того, як ти заходиш в воду. Колеги, емоції просто неймовірні, їх неможливо передати словами, це потрібно відчути. Я пірнаю у полонку в шосте і загалом в сьомий рік підряд. І кожен раз, коли є частинка такого адреналіну, кожен раз є якась... перехоплює дух, коли ти заходиш у воду, і єдина емоція, яку можна передати, це емоція, коли ти виходиш вже після води, обтираєшся, і тобі стає так тепло, так добре. Тому, колеги, я зараз йду витиратися, йду пити гарячий чай і передаю вам слово. Ромчику, ми тобі аплодуємо! Так, швиденько витирайся сухим і пий гарячий чай. Чекаємо на тебе здоровим в студії. Так, 3-5 секунд, а він у 3-5 секунд. Бачиш, він каже, що він вже не перший рік це робить.